навіть коли почалось повномасштабне вторгнення, амбулаторія продовжувала працювати, лікар надавав також всю необхідну допомогу десь до кінця квітня. Ці амбулаторії прийом вести неможливо, і вона потребує повного відновлення. Таблеточки, це моя любима. І кіт полюбляє. Нітрогліцерин це дуже рідко зараз. Ой, це дуже прекрасно, тому що, я ж кажу, не ліки, нема ні аптек, ніде нічого, а тут спасіба, все є, спасіба, син, звісно, що це організували. Після того, що відбувалось і відбувається зараз, то люди, перш за все, страждає нервова система, це нервові проблеми, це проблеми з серцем і, звісно, артеріальний тиск. І, до речі, зріс рівень також цукрового діабету. А Прудянка сам попадає в зону ризику, тому тут державними коштами, державними програмами поки масштабної відбудови не передбачається. Хоча ми розробляємо проєктно-технічну документацію, сподіваємося, що все таки перемога, безумовно, вона буде за Україною. Сподіваємося, що в наступному році нас введуть в зону можливої відбудови, і ми повинні до цього вже бути готові.